Це повне свавілля. Гніваються місцеві мешканці щодо знесення триповерхового будинку на Успенській площі 15. На цьому місці зведуть новий торговельний комплекс. Чоловік, який назвався нам власником будинку, розповідає, напередодні мав переговори із забудовником, втім перемовини ні до чого не дійшли. Він каже, має всі документи на власність. Він не був проти продажу ділянки землі, навіть повісив на будівлі оголошення щодо продажу. Але забудовник ввів на об'єкт будівельну техніку і зрівняв дім із землею. Зовсім поряд розташовані сусідські житлові будинки. Мешканці хвилюються, що така ж доля спіткає і їхні оселі. Наразі на в'їзді на будмайданчик чергують люди спортивної статури. Як розповідають місцеві, вони пробили колеса автівки власника знесеного будинку. Чи має забудовник дозвільні документи на знесення? Служба новин 9 каналу розповість у найближчих випусках новин. Чекаємо на коментар. Ну, снесли мой дом, Ермолаев, ну, за статушками, статушками. Полиция была, посмотрели документы. Я им показал все документы, оригиналы. Они посмотрели, записали, все. Та сторона предоставила вообще какие-то левые документы, что здесь какие-то квартиры, здесь многоэтажный дом. Хотя здесь 10 лет висел плакат с моим телефоном, чтобы не было нюансов. Никто со мной не связывался, ничего никто не предлагал. Вот так выселяют, расселяют жильцов этого района. Посмотрите.